Німеччина змінює свою оборонну політику і хоче, щоб її армія стала рушійною силою оборони в Європі і найкраще оснащеною. З відповідною промовою виступив канцлер Німеччини Олаф Шольц, якого багато хто в країні звинувачував в слабкості в ухваленні рішень. Як зміниться військова політика Німеччини і чи є там місце для України? Розкаже нам зараз Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу служби новин 5-го каналу. Михайло, як саме Берлін хоче посилювати свої оборонні можливості? І чи вплине це на постачання зброї для України? Ну, власне, зараз у Німеччині повністю переглядають концепцію оборони, і на це готові виділити понад 100 мільярдів євро для того, щоб модернізувати свою армію. Нині Німеччина не приховує, що головною загрозою для усієї Європи, і, зокрема, Німеччини, є Росія. І у своїй промові Олаф Шольц наголосив, що путінська Росія, вона і до вторгнення в Україну не дуже гарно ладила з НАТО, з Європейським Союзом, а і надалі це буде її ворог номер один. І тому вже зараз треба готуватися до великого протистояння. Німеччина, за його словами, має бути готова і не зволікати, а вже зараз модернізувати своє військо. І саме на це буде виділено 100 мільярдів євро. Водночас він наголосив, що не залишить східних партнерів по НАТО, це східноєвропейські держави. Ну і закликав до модернізації усього війська і тісно співпрацювати з членами НАТО, щоб вони були готові до можливих, ймовірних подальших агресивних дій Росії. Давайте послухаємо Олафа Шольца. Von Putins Russland geht, darauf stellen wir uns im Rahmen der NATO ein derzeit die größte Bedrohung. Найбільшу загрозу для нашого альянсу зараз становить путінська Росія, і ми готові до цього в межах НАТО. Це більше, ніж запевнення для наших східних союзників. Йдеться про нашу безпеку, яку неможливо відокремити від безпеки наших союзників. І водночас ми чітко даємо зрозуміти, що Німеччина готова взяти на себе головну відповідальність за мир та безпеку нашого континенту. Ну і в цьому контексті Німеччина змінює експортні правила для виробників озброєння, які є в Німеччині. Тобто, якщо раніше будь-який експорт німецького озброєння, вироблений в Німеччині, він підлягав урядовому узгодженню, то зараз ці от процедури будуть значно послаблені. І союзники, а ймовірно і інші країни Східної Європи, зможуть безпосередньо купувати озброєння у виробників, які є на території Німеччини. Ну і це може бути непоганим знаком для України на перспективу, тому що той зброї, якої нам не вистачає, ми можемо не довго чекати, а просто безпосередньо купити його у виробника. А хто може вплинути на Олафа Шольца, який поки не квапиться із наданням нам танків? Насправді, зараз величезна дискусія, і політична еліта зараз намагається тиснути на Олафа Шольца, який, на превеликий жаль, його уряд не хоче передавати нам важкі танки «Леопард», бронемашини піхоти «Мардер», розробляють різні там схеми, як обміняти, а потім передати нам якісь озброєння радянського зразку. Так само тисне зараз преса, так само зараз Сполучені Штати висловилися, що вони вже не бачать в Німеччині такого надійного союзника, який би взяв лідерство. І саме тому впродовж цього тижня ми чули заяви і від міністра економіки Роберта Габека, який каже, що Україні надаватимуть озброєння. І бачимо заяви Олафа Шольца, який поступово переглядає свою політику. Отже, бачимо, що тиснуть і за океана, тиснуть і місцеві політики. Ну і цього тижня у Німеччині багаторазовий чемпіон світу з боксу Володимир Кличко, який добре відомий німецькій публіці, він також звернувся до німецького уряду і закликав якнайшвидше надавати нам важке озброєння, тому що санкції санкціями, а важке озброєння має бути на полі бою. Ну і наголосив, якщо ми впадемо, то впаде і Німеччина.
Давайте послухаємо його. Пане канцлере, чому зброя, яка є такою важливою і вирішальною, відсутня? Адже врешті-решт ми в Україні протистоїмо одній з найсильніших армій у світі. Не можна порівнювати Росію та Україну, надто коли йдеться про населення. І тому цю війну треба вести сучасною зброєю, захищати не тільки існування, а й захищати життя, захищати демократичні принципи. Ми зайшли так далеко і побачили, що нічого не можна досягти самими лише розмовами. Економічними санкціями можливо, але не того, що можна досягти на фронті. Рішення ухвалюються на передовій за допомогою сучасної зброї, а це саме те, що так потрібно Україні зараз. Будемо сподіватися, що ось такими закликами вдасться достукати до німецького уряду, але принагідно я хочу ще наголосити, що є така країна, як Франція, яка дуже-дуже мало допомагає нам озброєння, хоча хоче бути одним із лідерів Європейського Союзу. Дякую тобі дуже, Михайло. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу служби новин 5-го каналу, розповідав про нове рішення Німеччини щодо озброєння самої себе і можливості доправки зброї Україні. А ще